Традиційно другу неділю травня в Україні відзначають День матері. У 2023-му ця дата припадає на 14 травня. На підприємствах компанії «Метінвест Покросвугілля» працює більше 2000 жінок. У час війни вони не лише виконують сімейні обов'язки, турбуються про дітей, а й сумлінно працюють. Напередодні свята ми хочемо розказати вам історії кількох із них. Сестри Іванна та Олена попри війну продовжують трудитись на збагачувальній фабриці Свято-Варваринська. У дівчат не лише дуже схожа зовнішність, характери, манери, а й одне на двох – прагнення бути максимально корисними для рідного підприємства. Іванна прийшла працювати сюди першою – майже 10 років тому. Спочатку обіймала посаду пробовідбірниці, але згодом кар'єра пішла вгору. У 22-му году, 24 февраля, когда начинается полномасштабное вторжение, большинство работников эвакуируется, и меня назначают временно исполняющие обязанности мастера. В мои обязанности входит контролировать процесс обогащения, заполнять и выполнять отчеты для руководителей. Івана зазначає, дуже приємно усвідомлювати свою причетність до такого важливого виробництва. Збагачене працівниками фабрики «Чорне золото» направляється на заводи, безперебійна робота яких нині вкрай важлива для перемоги. Ми залишилися працювати на підприємстві, тому що ми потрібні цьому підприємству, так як потрібно підіймати економіку країни. Залишилися так, як муж говорить, у мене муж військовослужащий, і він говорить, як потрібно буде, ми обов'язково евакуїруємося. І поки голова сім'ї обороняє батьківщину під Бахмутом, Івана працює та виховує двох донечок і синочка. Розповідає, суміщати сімейні обов'язки з роботою буває дуже важко. Але усвідомлення важливості своєї праці та дружній колектив не дають опускати руки. І особливо приємно, що поруч трудиться сестричка. Олена прийшла працювати на фабрику саме за прикладом рідних, після того, як потрапила під скорочення на іншому підприємстві. Так как у меня здесь работает уже мама и сестра, и мне мама предложила, говорит, хочешь попробовать себя на новом месте. Ну, я, естественно, боялась, а потом думаю, почему бы и нет. И решила себя попробовать. Пришла я сюда на второй разряд пробоотборщиком. Сейчас я на данный момент работаю контролером продукции обогащения. Контроль вже готової продукції – основне завдання Олени. Вона слідкує за тим, аби не було браку у збагаченому вугіллі, що відвантажують. І поки вона на роботі, вдома чекають син та донька. Вони дуже відповідальні і радують маму успіхами у навчанні. Мальчик в 5 класі на даний момент учиться на отлично, ніяких нарікань нет. Сьогодні дочка навіть поїхала на награждення, видадуть ноутбук для дальнейшого учення, так як вони себе показали в цьому году на отличном вищому рівні. В школі теж нарікань нет. Вчора ходила, нас поздравляли, хвалили, сказали, мамочка, молодець, продовжуємо в тому ж направлінні. Сестри зізнаються, як і багато українців, щодня відчувають тривогу за рідних, близьких, батьківщину. Але природній оптимізм і усвідомлення того, що це не назавжди, рятує. На даний момент ми розуміємо, що тяжка ситуація, але війна закінчиться. Я вірю в нашу перемогу. І діти в це вірять, тому що я не буду говорити, як мені дочка звичайно це говорить, але вона сказала, я буду жити тільки в Україні. Олена та Івана планують і надалі працювати на збагачувальній фабриці Свято-Варваринська. І тут мріють зустріти таку бажану перемогу.